Дні паводкам та сувам в Ужгороді розповіли, як знизити ризики стихійних лих в області. Наодинці із собою, як Іршавська ОТГ долає інфраструктурні труднощі. Небезпека повертається. Новий випадок африканської чуми та карантин у 4 населених пунктах. Час пік в ефірі. Вітаю вас із початком тижня, а далі підсумуємо події першого понеділка липня. У Таїланді активно продовжують пошуки цілої футбольної команди. Так, разом з тренером більше тижня тому в печерах острову без сліду зникли 12 юних футболістів. Весь цей час рятувальникам не вдавалося дістатися до місця, де, ймовірно, знаходяться діти і їх наставник, оскільки через постійні зливи усі проходи були затоплені. Щоб полегшити їм просування, воду з печери постійно відкачують потужними насосами. Щодня до рятувальної операції приєднуються нові фахівці та спеціалісти. У тому числі і дайвери, основною метою яких є найвища частина печери, відомої як острів Паттайя. Експерти вважають, дуже велика вірогідність того, що зниклі діти досі живі. Один мертвий кабан загрожує 500 свійських свиней. На Іршавщині запровадили карантин у межах 4 сіл, неподалік яких зафіксували спалах африканської чуми. Зона під наглядом, а з місцевими ведуть профілактичну роботу, аби уникнути збитків від потенційної загрози. Яка ситуація наразі, дивіться далі. Село Хмільник, приблизно десь от в цьому місці було знайдено. Минув рік, знову літо і вкотре спалах африканської чуми свиней. На цей раз мертвого кабана знайшли в урочищі Китерів і одразу запідозрили найгірше – наявність вірусу, що згодом і підтвердили. Є підтвердження Львівської регіональної лабораторії ветмедицини, де підтверджено виявлення ДНК віруса у африканської чуми у дикої свині. Проведено НПК. Де є встановлено карантинні обмеження. Забравши патматеріал, пригадує тамтешній єгер, який і натрапив на кабана, тушу та місце загибелі обробили згідно інструкцій. Взяв 8 скатів, взяли пів мішка хлорків, було в них знаряддя. Пішли на то місце, взяли аналізи. Після аналізів взяли, розпалили костер, все спалили, хлорку засипали і потім все закопали. Звістка про черговий спалах небезпечного вірусу одразу розлетілася. На це відреагували створенням спецкомісії та запровадженням необхідних протиепізоотичних заходів. По всім 4 села здійснили подворовий обхід, ознайомили людей із заходами, які необхідно дотримуватися. Тобто, як, щоб були в лісі по гриби, щоб потім рештки грибів не викидали окремо. Взуття і одяг ставили теж окремо. І якщо виявити у домашніх свиней якісь симптоми, зразу повідомляли ветмедицину. Втім, місцеві досить спокійні і не бояться потенційної загрози, кажуть, їх запевнили, що ситуація під контролем. Очі мають великий страх. Відділити, бо були чутки, що було. Ну, або у нас не було. Тут у Крузі, то може ранили або що, або просто захворіла. Спалах був зафіксований в урочищі, воно знаходиться за 4 кілометри від найближчого села Хмільник. І села, які навколо, вони не попадають у зону захисту, тільки у зону нагляду. Тобто там проводяться епізодичні обстеження дворогосподарств. Спеціалісти ветмедицини надають рекомендації власникам, хто утримує свиней. За словами єгеря пана Івана, існує імовірність, що принаймні одна інфікована особина ще десь переховується. Один десь ще є, і більше нема. Околиці сіл, що перебувають у зоні нагляду, весь час моніторять єгері. Все ж тут сподіваються, що серйозніших карантинних заходів запроваджувати не будуть. Гори-садоводи. На Тячівщині та Мукачівщині у селах Широкий Луг та Нижній Коропець у дворогосподарствах селян виявили понад 500 стебел снодійного маку. Так, працівники поліції у ході проведення профілактичної операції «Мак» виявили заборонені рослини у 39-річного та 62-річної жительки вищезгаданих сіл. Нагадаємо, що за посів або вирощування снотворного маку чи конопель передбачена кримінальна відповідальність.
Вирощувати снодійний мак мають право тільки відповідальні організації, маючи на це ліцензію, спеціальне поле, відповідну охорону та інше. Тож пояснювати поліцейським, що рослини були вирощені для душі, не рекомендуємо. Краще обійдіться стандартним набором квітів, на посів яких кримінальна відповідальність не розповсюджується. Відірвані та наодинці з собою. Єршавська міська об'єднана територіальна громада, попри труднощі, все ж долає низку інфраструктурних проблем, які наразі ускладнюють життя містян. Об'єднавшись з сусідньою фінансово-депресивною Лозою, зовсім нещодавно все ж помітний курс на покращення. Вирішуються як соціальні, так і комунальні питання. Однак новий суб'єкт господарювання не відчуває тої підтримки, яку ще минулого року декларувала держава. Все ж тут звикли проблеми вирішувати. Як це виходить, розкажемо далі. Майже півроку Єршава живе в нових реаліях. Власний бюджет, свої проблеми та шляхи їх подолання. Тож, що нового, як живеться Єршавській об'єднаній територіальній громаді, спробуємо дізнатися. Очільник нової громади Степан Бобик звик говорити більше про недоліки, ніж здобутки. Тих і тих вистачає, втім мало-помалу. Місто чи то пак територіальна громада починає рух вперед. Що краще, аніж тупцювання на місці. І перший, надважливий крок – визначити, звідки брати гроші. Треба було визначити точну цифру, скільки ж ПДФО села Лоза, Собатино і місто Єршава повинно поступити у бюджет ОТГ. По попереднім розрахункам, що нам давала податкова адміністрація і район, зокрема райфінвідділ, виходило, що таких коштів ми маємо збирати 35 мільйонів на рік. Але перші місяці функціонування громади показали, що таких коштів буде не більше 25 мільйонів, тобто на 10 мільйонів менше. До цього часу, зізнається пан Степан, існувало таке собі фінансове табу. Про доходи, окрім земельних надходжень, навіть не думали. Гроші приходили ніби самі по собі, тож їх варто тільки спрямувати в потрібне русло. Зараз все навпаки. Тепер ситуація кардинально міняється. В цьому є і плюс, і мінус ОТГ. Плюс у тому, що ти всім керуєш, ти всім місто і всі сфери життя тобі підпорядковуються, але мінус в тому, що ти за все відповідаєш. І треба думати не тільки над тим, де ти вкладеш гроші, яким чином розподілиш бюджет. Тепер треба основне питання – звідки ти візьмеш ці гроші? Наразі у місті серйозно взяли за створення привабливого інвестиційного клімату, поза як, переконує очільник громади, з'явився попит. І якщо за останні роки сюди ніхто не заходив, то тільки за три попередні місяці зголосилося з півдесятка зацікавлених вкладати в ОТГ гроші. Планів поки не розкривають. Втім, один з інвесторів пропонує створити до 150 робочих місць. Інший хоче розвивати сонячну енергетику. Ще кілька вкладати в агросферу. Над великим проєктом зараз працюємо. Він може мати це приблизно десь від мільйона до 5 мільйонів євро. Це реконструкція очисних споруд. Наші очисні – це не тільки місто Єршави, а це й села Ільниці, тому що вони скидують, це розвиток і Ільниці. А це у нас 12 тисяч, у них 10 тисяч, це, вважайте, 22 тисячі населення. Думаю, що це дуже актуально. І актуально, по-моєму, не тільки для нас, тому що ниже нас село Заріччя, їм теж треба чисту воду. Ну і вже не говоримо за те, що це все скидується у Тису. У новоствореної ОТГ амбітних планів чимало, втім найболючіші – вирішувати самотужки доволі складно. Зокрема, будівництво центральної дороги у селі Лоза, куди на благоустрій та соціальну сферу вже спрямували понад 3,5 мільйонів гривень. Втім, капітальне відновлення полотна – проект затратний і потребує співфінансування. Проект вартістю 20 мільйонів гривень. Зрозуміло, що громада таких грошей не мала. Ми попросили у області, нам категорично відмовили, взагалі нічого, ні по фонду регіонального розвитку, ні копійки, ні по дорожньому фонду, ні копійки, ні по митному експерименту не обіцяли нічого. Тобто фактично ми залишені один на один, і зараз якщо ми виживемо, значить ми покажемо другим, що тим шляхом можна йти. Якщо ми не виживемо і ми зайдемо в борги, ми покажемо всім, що цією дорогою не треба йти. Область обрала позицію і техніку поведінки таку, щоб громадам не допомагати і робити вигляд, що їх в області не існує.
Ще один потужний багатомільйонний проєкт – реконструкція центральної дороги у місті протяжністю 6 кілометрів. Вартість теж коливається в межах 20 мільйонів. Тут вже відкопали бруківку, втім на переоблаштування, покриття та встановлення каналізаційних і ливневих систем необхідно 8 мільйонів. І тут знову ОТГ залишилося сам на сам з чималими витратами. Що несправедливо, каже пан Степан, апелюючи до державного декларування підтримки громад. Тоді на інфраструктуру на жителя давалося порядка 900 гривень на одну людину. Значить, вважайте, що це на 10 тисяч сільського населення, це 9 мільйонів гривень. Зараз ця сума становить 300 гривень на людину. Тобто у нас на сільське, у нас Лоза і Собатино, це приблизно 2 тисячі населення, це 600 тисяч. А ми могли мати до 2 мільйонів ще зовсім недавно. Поки буде відношення до громад, як до отрезаного ломтя, не буде діла. Я думаю, що до нас треба відноситися точно так же, як для районів. І знаходити консенсус, знаходити спільну мову і спільні інтереси. А я думаю, що інтерес нас усіх, щоб люди жили нормально. Та попри всі труднощі і тимчасові непорозуміння, громада все ж спроможна подбати про добробут жителів. Тут переконують, будуть працювати, засукавши рукави, аби довести правильність курсу на децентралізацію. Влада закриває очі, хоча в Україні фашизм вже виходить на вулиці. Таку заяву зробив народний депутат України і лідер політичної партії «За життя» Вадим Рабінович, який також зазначив, що напади на ромів, погроми і вбивства людей, демонстрації зі свастиками, публічна любов до Гітлера – це показники того, як влада не реагує на зародження фашистських організацій. За словами політика, радикали, які називають себе патріотами, вже сьогодні громлять магазини, зривають концерти, здійснюють насильство, демонстрації активно виходять з фашистською символікою. Також парламентар вважає, що влада не чіпає представників націоналістичних організацій, тому що просто боїться громадського резонансу. Что сейчас происходит? Вы ведь прекрасно видите, что все те молодежные группировки, которые были задействованы в этом, они не скрывают своей приверженности нацистской идеологии Гитлеру. Вы ведь это прекрасно понимаете. Скажите, а был хоть один антифашистский процесс в Украине за последнее время? Ни разу. Был кто-то задержан, арестован за распространение фашистской литературы? Ни разу. Майн Кампф вы продаете в центре города. Сегодня страна все больше и больше подвигается в своем экономическом хаосе. Я хочу, чтобы вы вдумались в то, что я вам сейчас говорю. Даже власть здесь уже ни при чем. Она упускает и это. На улице выходит фашизм. Выходит в открытом виде. Громят сегодня ромов, потому что и как бы считают, что вот все народ поддержит. Завтра придут к вам. Це процес неостановимий, це завжди так було. Стратегія проти лиха, паводки, суви, селі та інші стихійні лиха. Йти проти природи неможливо, проте залучитись підтримкою сучасних технологій ми просто повинні. Так вважають фахівці, які в Ужну під час робочого засідання обговорили проєкт вдосконалення стратегії зниження ризиків стихійних лих на Закарпатті. Аби ліквідувати ситуацію із Солотвинським солорудником, запропонували звернутися до представників із країн-сусідів – Румунії, Польщі та Угорщини. Розробка плану та підвищення стійкості Закарпаття в Ужну розповіли про вдосконалення стратегії зниження ризиків стихійних лих, а саме проєкту «Імпродайрет». Перше робоче засідання з нагоди нового проєкту з усунення страшної негоди розгорнула дієвий план, адже він назрів на вагомому підґрунті. Щороку в Закарпатській області, ви знаєте, відбуваються стихійні лиха. Но більше нас цікавить, в тому числі в рамках цього проєкту, загального проєкту, нас цікавить і вирішення державного рівня проблеми. Це проблема так називаємо Солотвинського солорудника. Ця проблема затягнута в часі. На жаль, державна програма щодо ліквідації стихійного лиха в Солотвині, вона повільно реалізовується. Проєкт «Імпродайрет» триватиме 2 роки та фінансується на 75% генеральним директором ЄС з питань цивільного захисту та гуманітарної допомоги. І вирішить проблему на держрівні, зокрема ліквідуючи і ситуацію із Солотвинським солорудником, а для цього залучає представників різноманітних установ. Коли ми починали розбиратися із потенційними учасниками, які є дотичні до проблеми, наприклад, Солотвина, то це починається з місцевої влади, тобто у місцевої влади Солотвина. І навіть завершилося Міністерством оборони, яке також з'ясувалося, що є дотичним до цієї проблеми.
Дворічний проєкт спрямований на посилення здатності громади, державних органів та інших стейкхолдерів спільно управляти ризиками стихійних лих у Закарпатській області, акцентуючи на тих, що виникають у шахтах Солотвина. Я хочу подякувати європейським колегам за те, що протягом цієї місії була залучена високотехнологічна платформа проведення інтерферометричних досліджень, і ми отримали нові дані щодо екологічної ситуації в межах Солотвинського солерудника, і це буде певним підґрунтям для вирішення тих питань, які будуть розглянуті і в цьому проєкті. Закарпаття зможе перейняти та адаптувати методи управління та зменшити ризики стихійних лих, базуючись на новітніх підходах у менеджменті надзвичайних подій, запозичених у країн-сусідів Румунії, Польщі, Угорщини та інших. Ні монетам, або як в Україні почали діяти правила округлення суми. В силу така новинка вступила разом зі збільшенням прожиткового мінімуму та пенсії, тобто з 1 липня. Так, правила округлення суми введені задля спрощення розрахунків, адже з початку липня карбувати монети номіналом 1, 2, 5 та 25 копійок НБУ припиняє. Відтепер суму в чеку при розрахунках готівкою українці будуть округлювати у бік зменшення чи збільшення до найближчої суми. Наприклад, якщо загальна сума в чеку становить 28 гривень 43 копійки, вам доведеться заплатити 28 гривень 40 копійок. Натомість, якщо сума становитиме 28 гривень 45 копійок, ви заплатите 28 гривень 50 копійок. Зауважимо, правила округлення не стосуються безготівкових розрахунків. Якщо ви платите карткою, то сплачуєте ту суму, яка вказана в чеку. Окрім того, до 2020 року замість паперових аналогів в обіг введуть монети номіналом 1, 2, 5 та 10 гривень. Дякую, що були з нами. Бажаю вам насичених подіями буднів та тільки хороших новин. Залишайтесь в товаристві Першого кабельного і хай щастить!